Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, я упевнений, що більшість з вас усвідомлює просту істину. Права людини нерозривно зв'язані рівнем життя. Чи працює ця людина, чи достатній дохід для того, щоб годувати свою сім'ю, щоб поставити на ноги дітей. Коли у сім'ї немає доходів, коли люди жебракують, це найперше порушення прав людини. Оскільки команда Радикальної партії, моя команда, ми є апологетами захисту прав українців, ми вважаємо, що найкращий захист прав українців – це щоб була сильна країна, сильна економіка, робочі люди, достойні зарплати і достойні доходи. Наша команда зареєструвала в парламенті цілий ряд законопроєктів, які дадуть можливість модернізувати, оновлювати основні фонди, знижувати енергозатратність, створювати нові робочі місця, торгувати не сировиною, а готовою продукцією. І все це ключове з метою збільшення доходів українців, щоб люди не жебракували, щоб люди не продавали свій голос на виборах, щоб люди не їхали на заробітки по закордонах, щоб українські люди в своїй рідній країні мали можливість себе реалізувати, щоб українська молодь, коли вивчиться, не шукала вже з дитинства мрію, куди поїхати за кордон, щоб себе реалізувати, а щоб в рідній країні могли всього добитися, працевлаштуватися, заробляти і народжувати нових дітей. Політика, яку проводить нинішня влада, ця політика позбавляє українців майбутнього. Ця політика прирікає на бідність, на жебрацтво, на вічну залежність. Нас хоче, щоб Україна була на обочині світового прогресу. Увесь світ іде вперед, а ми повземо назад. А нам вішають лапшу на вуха, розказують, що проводять реформи. Реформа повинна бути одна – українцям роботу й достойну зарплату. Тоді сильна країна, сильна економіка, сильна армія і маємо майбутнє.